Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Na'Vi Junior Dota 2, з вами, як завжди, Яна. І сьогодні разом з вами ми нарешті познайомимося з новим гравцем нашої команди, мідером нашої п'ятірки, а саме з Артемом Ніко. Тож вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, Артем! Привіт. Як взагалі твій настрій перед твоїм першим інтерв'ю? Чи це не перше? Перше. Цікаво дуже. Хвилюєшся? Трохи є. Ну нічого, це все буває перше в житті, тож чогось потрібно починати. Сьогодні хочу поговорити з тобою про твою кар'єру кіберспортивну, як взагалі ти познайомився з дотою і чому ти взагалі вирішив стати кіберспортсменом. Але спочатку хочу поговорити про наше дитинство, бо саме тоді ми знайомимося з ігровою індустрією і розуміємо, подобається нам вона чи ні. Ну, зазвичай вона усім дітям подобається. Тож, чи пам'ятаєш ти свою найпершу гру, у яку ти пограв? Пам'ятаю, що колись давно, десь мені було 5 років. Старший брат грав козаків в третіх. Напевно, це була перша гра. Ти просто спостерігав чи грав з ним інколи разом? Я спостерігав. Угу, просто спостерігав. А в тебе старший брат, так? У мене 3 брати, самий старший Іван, середній Артур. Тепер усі наші підписники знають твою сім'ю, познайомилися трішки ближче. Дякую велике за це. А чи доводилось тобі якось сперечатися з братами, хто зараз буде грати за ПК? Звісно, завжди. І як приходили до компромісу? По настрою, якщо брат захоче, то може грати. Боже, я відчуваю цей біль. Я виросла в такій ж самій сім'ї, де старший брат, який дозволяв мені грати. І я грала тоді, коли він уходив кудись, чи в нього був настрій. Чи грають зараз брати в якісь ігри? Середній брат ще CSGO, може доту пограє, старший вже ні. Угу. Тобто вони можуть скласти тобі компанію інколи? Ну, рівні різняться. Наші рівні гри. Як і коли ти вже познайомився з дотою? Хто тобі у цьому допоміг і скільки тоді тобі було років? Десь 6-7 років було. Угу. Брат скачав нову гру, доту, почав грати сам. Багато грав дуже. Мені стало цікаво, дивився, як він грає. Він грав на міді також. Тобто у вас це як династія мідерів. Ну, плюс-мінус. Угу. Ну, цікаво дуже було дивитися, не було багато чого грати взагалі. CSGO у нас ніхто не грав майже. Старший брат грав доту тільки. Ти пам'ятаєш свої перші враження про доту, коли ти сів пограти? Бо дуже багато героїв, не все зрозуміло. У кейсі все зрозуміло. Біжи, раш А, раш Б чи захищай. А тут все набагато складніше. Мені повезло тим, що десь почав грати десь я в 9-10 років, а дивився вже 2 роки доту. Я вже розумів всю механіку, всіх героїв плюс-мінус. Чи брат там щось допомагав, підказував. А чи не було у вас такої історії, коли брат грає, і ти підходиш до нього, кажеш, дай пограти, будь ласка. Він каже, ні, пограти не дам, а ти кажи, які кнопки нажимати, я буду нажимати, натискати, а ти просто кажи. Такого не було, було, що почати грати на його аккаунті, перемогти ботів найсильніших. Це така була перевірка? Це типу, якщо ти ботів... Чи я готовий грати? Дуже добре. І як швидко ти впорався з цією перевіркою? Десь тоді, як почав грати, там, може, півроку прийшло. Добре, як ти взагалі дізнався про існування такого явища, як компетитив? Змагальна сцена, кіберспортивне ком'юніті? Я зразу дізнався, у мене брат десь мав 4000 ММР, ще тоді це було трохи багато. Він грав в кваліфікації на International, але це так, по приколу. Я і тоді вже розумів, що таке. Так і я по приколу граю квали на інт. Там ось такий прикол. Команда була така, що п'ятий казав, що я в ліс, не буду мішати вам. Ті самі команди на квалах, ну-ну. Ну і так я вже знайомився. Знав, як почав грати, одразу знав, що таке компетитив. Про International знав. А чи був у тебе якийсь такий переломний момент, коли ти прямо усвідомив, що все, я хочу бути кіберспортсменом? Ось це моє покликання по життю. Десь 2 роки назад, було 12 років, я подумав, що я хочу робити. Подумав, що не дуже хочу вчитися. Що в мене тоді десь було 5000 ММР. Я почав грати ціле літо доту тільки. Ну, апнув десь 6К, напевно. Ну, і тоді кожен день грав доту. Приходив зі школи, грав доту. Так радувався, коли став там 5000-ником, що кіберспорт скоро. За ким ти слідкував із кіберспортсменів чи команд у той час? Ну, мені подобався завжди Самуїл, було цікаво дивитися, як він виступає. Пам'ятаю, 10-й International, там грали за OG. Цікаво було. Тоді якраз 10-й International, я і так почав грати багато доту. А це був твій перший International, який ти подивився, чи ні?
Напевно, я ще з братом дивився, і п'ятий там дивився. Ну, я тоді маленький дуже був, не пам'ятаю. Ну так, щоб я розумів, що це таке відбувається, то напевно 9-й, може, International. А чи передивлявся ти хайлайти, можливо, минулих інтів, там, самих перших? Пам'ятаю, Lost БКБшечка. Це в даний момент передивлювався часто. Цікаво такі моменти. Багато емоцій. Добре, от у 12 років ти усвідомлюєш, що ти багато граєш у доту, і ти хочеш у кіберспорт, і тобі потрібно, напевно, вибрати якийсь прикольний нік. І ти обираєш собі ніку. Чого саме ніку ти собі обрав, і які ніки були до цього? Це дуже довга історія. Почалося ще відтоді, коли брат ще грав. Він спочатку він грав з ніком Excalibur, це гравець такий є. Він тоді дивився його стріми, був цікавий він. Потім мама йому сказала, що знайшли новий супутник Ніку. І перекладається там з якоїсь азіатської мови, як бунтівний. Йому сподобалось дуже Ніку. І відтоді ще досі цей нік. Тобто мама прийшла до брата і порадила йому обрати собі новий нік. Ну, умовно кажучи. Ну так. Звучить як ідеальна історія. А як взагалі батьки ставилися до того, що ви так багато часу проводите за ПК? І ти, і твої брати? Ну, мамі що казати, мені 12 років, ще чого не грати. Ну, дійсно. Дійсно, батьки, чого ви забороняєте грати дітям, якщо їм 12 років? Але все ж таки, якщо серйозно, то можливо там мама була не дуже в захваті від того, що ти багато часу проводиш за ПК, і коли ти прийшов до мами, ну, наприклад, і сказав: мам, я хочу бути кіберспортсменом, тож я буду і далі так багато часу проводити за ПК. Як вона відреагувала на твій вибір, на твоє хобі? Ну, все добре, все нормально, вона ще дивиться ігри деколи наші, ще з брата дивилися ігри. Вона теж любить доту, підтримує мене. Вона, ну, дуже рідко забороняла грати. Це там щось зробив неправильно, там, як покарання. Блін, ну це дуже круто. Це дуже круто, коли батьки підтримують таким чином, вони не забороняють. І не просто не забороняють, а ще й підтримують. Тобто дивляться ігри, там щось радять, який нік собі взяти і тому подібне. Тож, саме таким чином ти став ніку. Чи плануєш ти змінювати нік у майбутньому? Бо зараз є така певна тенденція, коли навіть вже популярні та успішні кіберспортсмени змінюють свій нік на інший. Ні, вже 7 років у брата, ну, типа, разом з братом вже 7 років в цьому ніку. Мені подобається. Це типу як нік, як уособлення тебе і твого брата. Ви нібито разом на просцені. Ну, думаю, брату приємно, що в мене такий нік. Мені здається так, я в цьому впевнена всі 100%. Я думаю, що він буде дивитися це інтерв'ю, тож твоєму брату величезний привіт. Ти з самого початку грав на міду? Чи були інші позиції? Саме початок мід. Деколи не доїдало грати, грав там на кері, на п'ятерці, на тройці, на всіх грав у ролях. Це тоді, коли я грав багато, вже не доїдало грати, міняв. Тобі подобається мід, чи ти б хотів би змінити позицію у майбутньому? Ні, тільки мід. Угу. А на якій позиції хотілося б пограти, якщо була б така можливість? Четверка ще цікава, в неї геймплей, похоже на мідвейнера, тільки ти не стоїш на міді, а зразу бігаєш по карті, робиш імпакт. Скільки годин загалом ти награв у доту? Цей аккаунт разом з братом, у нас багато дуже годин. Десь 19 тисяч, думаю. 14 років, 19 тисяч годин. Звучить просто фантастично, але ми всі розуміємо, що це аккаунт був ще твого брата. Чи був у тебе змагальний досвід до Na'Vi Junior? Турніри якісь, чи чемпіонати місцеві? Якийсь стак був на кваліфікації, а це таке. Шансів небагато було, це всі розуміли. Тобто на ланах ти жодного разу не був у своєму житті? Грав турнір, щоб там би вийшов фінал, ще би на лан, а отак. Угу. Тільки онлайн. А чи був ти на ланах у якості глядача чи там фаната, як підтримки? Ні, нікого. Угу, ніколи. Добре, я сподіваюся, що зовсім скоро це зміниться і ми потрапимо на наш перший лан. Як ти став частиною команди Na'Vi Junior взагалі? Хто з тобою зв'язався? Зі мною зв'язався менеджер Na'Vi і Na'Vi Junior. Менше тоді був 300 там ранг чимось. Вона написала, що шукає гравців молодих. Поговорили зі мною в Діскорді, які там мої цілі, що я хочу зробити, чи хочу грати. Ну, я сказав, що хочу грати тільки доту, піднімати рейтинг. Угу. Було б дивно, якщо сказав, я хочу грати в КС, звісно, але якщо треба в доту, то в доту окей. А коли вона тебе спитала про цілі, що ти сказав? Основна ціль моя – це стати топ-1 мідером, це найбільше мені подобається. Ну, а тоді я сказав, що апати рейтинг.
Угу. Тобто ти вирішив ще не казати таку глобальну ціль, як топ-1 мідер, такий я просто хочу апати рейтинг. Поки що цього достатньо. А які були взагалі враження після першого спілкування з менеджером, коли ти усвідомив, що в тебе є шанс потрапити до команди Na'Vi Junior? Я здивувався взагалі, як тільки вона написала, там я зразу і не зрозумів, що це менеджер, як вона додавалась в друзі. Я зрозуміла, як відреагували твої батьки, рідні, брати, як відреагували? Раді всі. Всі радуються. Угу. Брат особливо, він болював за Na'Vi, ще як грав. А чи слідкував ти раніше за каналом Na'Vi Junior? Чи ти бачив цих гравців? Чи ти був з ними знайомий як з гравцями Na'Vi Junior? Не тільки як суперниками на квалах і тому подібне? Так, я бачив їх, слідкував. Які були перші враження після вашого першого спілкування про гравців і про команду в цілому? Мені сподобалось відношення до ігор, до КВ. Всі старались виграти. Всі сприйняли мене як нового мідера, всі розуміли. Попереду у команди Pinnacle Caps, і це і стане, умовно кажучи, твоїм дебютом. Чи є невеличке хвилювання перед першою офіційкою? Напевно буде, ще не знаю, зараз ще нема. Угу. А перед КВшками, чи буває таке, напевно, ви вже грали КВшки, і чи буває в тебе якісь хвилювання, що там не підвести хлопців, чи щось типу того? Знаєш, такий комплекс новачка, коли ти приходиш і ти не знаєш, як себе поводити і тому подібне? Може першу гру, там, якому грав, бо перша гра, нікого ще не знав добре. А далі взагалі не переживаю майже. Скільки зараз часу ти проводиш у доті і приділяєш взагалі на тренування? Приходжу зі школи, граю доту, граю десь 5 матчів, там де ще якась домашня, не роблю нічого, граю КВ у нас. І вечір там може 1-2 граюся. В суботу, там неділю можу цілий день грати. А в якому ти класі навчаєшся? 9-му. У 9 класі. Як взагалі з навчанням у тебе? Добре, я всі класи добре вчився. Зараз теж стараюсь змішувати і доту, і навчання. Я дуже гарно розумію на уроках, там як розказують. Я вдома майже нічого нікого не роблю. Чи знають твої друзі, однокласники, вчителі, можливо, що тепер ти частина Na'Vi Junior, тепер ти гравець Na'Vi? Однокласники знають, вчителі теж, думаю, трохи знають. І як реагують? Так, Наталя Петрівна, я не зробив домашнє завдання, я знаю, я дивилася вчора офіційку, але мід просто 5, тобі за мід 5, і все. Було б так, було б добре. А чи граєш ти в ще щось, окрім доти? Колись десь 12 років було, плюс-мінус, грав CSGO. В 13 років трохи цивілізацію 6-ту грав. Коли ще був меч, там може якісь ігри грав, які там виходили. А який ти контент зазвичай дивишся на Ютубі? На Твічі? На кого підписаний? На Твічі я ніким не слідкую. Більше на Ютубі, там всякі нарізки. Пов'язані з дотою, так? Так. На Твічі можеш там подивитися якихось стрімерів, гостіка. Щось таке, там якісь матчі, де. А що стосовно інсти? Коли ми вже побачимо там твій перший допис? Не знаю. Подивимось. Як виграю International, виставлю Єгіс. Звучить дуже круто, як виграю International, виставлю Аєгіс. Звичайно, ти його виставиш, бо ти виграв International. Але хотілося б, можливо, до International. Я розумію, що в тебе такі амбіції, вони дуже круті і здорові, щоб виграти інт, але, можливо, і до інта потрібно щось виставити, щоб підписники і всі глядачі могли підписатися і слідкувати за твоїм життям. Буде лан-турнір. І там щось познімаю. Все, буде лан-турнір, там обов'язково щось і познімаємо. Звучить як план. Добре, тоді в кінці нашого інтерв'ю, вже по традиції, ти можеш сказати декілька слів усім нашим глядачам, хто прямо зараз дивиться це інтерв'ю. Слідкуйте за нею, за мною, за нашою командою, за Яною. Чи це не Яна? Я думаю, що Яна. Я точно Яна, можете з Яна слідкувати. Величезно тобі дякую, бо це перший раз за 4 роки, коли хтось сказав, слідкуйте за Яною. Слідкуйте за мною, будь ласка. Дякую тобі за інтерв'ю, дякую за такі круті емоції, що виділив свій час та відповів на усі мої запитання. І побачимось з тобою вже в наступному відео. Так. Ну що, друзі, ось на такій ноті ми завершимо наше інтерв'ю. Прямо зараз разом із Артемом ми складемо свій тір-ліст героїв на мід, тож обов'язково переходьте, дивіться, ставте побільше вподобайок, підписуйтесь на канал, щоб нічого не забути. І з нами був канал Na'Vi Junior. До скорих зустрічей, па-па!